У хрущовках ховають мільйони, а у ЖЕК ходять з гранатою. Життя в сучасній Україні точно виграє яскравими фарбами. 54-річний Олександр уже роками тримає всіх навколо в постійному страху. Лякав сусідів по гуртожитку, погрожував убити медиків. А коли його виставили з дому, пішов з гранатою в ЖЕК. Ви уявіть собі, який там стався переполох. А один сміливий очевидець взяв і обійняв небезпечного агресора як рідного. Справжні бойові дії розгорнулися у цьому київському ЖЕКу. Посеред дня до будівлі прийшов агресивний чоловік і взявся щодуху гатити у двері. З'ясовувати, що відбувається, вийшов керівник. Отак були відчинені двері, як зараз. Я отут стояв, він стояв тут рядом. Сказав, що зараз зірве. Засовує руку в кишеню, витягає предмет, схожий на гранату. Я коли побачив, зразу зробив крок вперед, руку йому отвів. Зав'язалася сутичка. На гвалт вискочив ще й інженер. Побачив, як шеф самотужки бореться із озброєним нападником та кинувся на поміч. Щось схоже мількнуло, начебто на гранату. Я обняв цю людину, зафіксував, обняв, як він же ж українець. Я його обняв як рідного. От, і відібрали гранату, все. Неадеквата скрутили, всадовили під стіночку, а вже за кілька хвилин передали у турботливі руки дільничного, який, на щастя, працює поруч. Але чого домагався підривник? Невже настільки невдоволений роботою комунальників? Тут працювала його покійна дружина, то, звичайно, його знають. Він буйний зі слів майстрів, навіть він руки розпускав в 17-му році. Його дружина померла і залишилася в гуртожитку. І звідти, коли вже виселили його, тому що не було підстав йому проживати, то забрали його речі. І він якоби прийшов за цими речами. Кімнату в гуртожитку покійній Олені виділив ЖЕК, але жінка не встигла приватизувати житло. І хоч по її смерті пішов уже четвертий рік, а родина прожила тут лише кілька місяців, скандального сусіда мешканці пам'ятають дуже добре. Бо ж скандалити з усіма підряд і бігати з гранатами – то у Сашка така традиція. П'яний, то неадекватний з усіма. Там сусідка живе, бабніна, то він з нею постійно сварився. З гранатами бігав на коридорі. Коли тяжко хвора дружина Олександра лежала в лікарні, він і медикам влаштував терор. Пізно ввечері чоловік, традиційно п'яний, увірвався до приміщення. У руках він тримав звичайний пакет. Із таким приходять багато відвідувачів. Та замість апельсинів для коханої він приніс вибухівку. Затиснувши у руках кілька гранат, погрожував підірвати тут усе. Обурило бачити, що кинули тінь на його чесне ім'я. У сусідки дружини по палаті зник телефон. І постраждала запідозрила, що це Олександр із сином його поцупив. Жінка підозрює двох чоловіків, які в той час приходили відвідувати свою близьку людину. Один з чоловіків вихватив боєприпаси, дві гранати, і почав їми погрожувати, наголошуючи на тому, що не він, не його син не винні в скоєнні цієї крадіжки. На щастя, гранати виявилися навчальними. Але стрес, який медики пережили того дня, справжнім і сильним. На вибухового дядечка надягли кайданки і засудили. Суд йому назначив покарання у вигляді умовного терміну на 3 роки. У чоловіка вже судимість погашена. І ось цього разу за аналогічний злочин його також затримали, хуліганство. Йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Та доки триватиме слідство, Олександра відпустили під особисте зобов'язання. І де цей запальний чолов'яга вигулькне наступного разу, і чи не розживеться, бува вже бойовими гранатами, передбачити нереально. Підписуйтесь на YouTube-канал «Надзвичайні новини» та дивіться нас на сайті ICTV. Будьте у курсі найрезонансніших подій, а ми зробимо все, аби ви вбереглися.